Дорогі брати та сестри, я хочу разом з вами сказати слава Богу. Знаєте, я сьогодні вспомнив, вже може пройшло десь років три, не пам'ятаю точно. Але був ще там за стіною в нас один похорон. І ми з молоддю, там групка молоді стояли, вийшли вже після похорона, і одна із дівчат так сказала таку думку, каже, от я сьогодні цілий похорон сиділа і думала, і кажу, думала, що б мені сказали доброго, як я помру. Каже, і я не знайшла багато чого, що могли б люди сказати. Каже, я старалася подумати, і чомусь ця думка, вона в мене осталася. От наші діла, вони йдуть вслід за нами. Дуже часто сьогодні, навіть часом говорячи з іншими людьми, часто можна почути такий вираз, що головне вірою. Головне віра. І це правда. І часом навіть так буває, кажуть, що в кінці дня все одно саме головне – це віра. Я пам'ятаю, навіть був такий случай, що говорячи з однією людиною, кажу, не можна так поступати. Але та людина все одно в кінці каже, але все одно ми спасаємося вірою, наша праведність і так далі. Наші діла і так далі. І чомусь я так замітив і по собі, і по других людях, що ми діла якось відтолкуємо в сторону. Ми звертаємося більше на віру. Якщо я буду вірити в Ісуса Христа, якщо я буду признавати, що це є мій Спаситель, то все. Все мені добре. Але я хочу прочитати нам один вірш, над яким я хочу разом з вами порозсуждати. Якова, 2 глава, 20 вірш. «Но хочеш ли знать, неосновательный человек, что вера без дел мертва?» Я чомусь читав цей вірш і хотів би звернути особливо нашу увагу на перші слова. «Но хочеш ли знать, неосновательный человек?» Тут звертається до, говорячи про віру, про діла, він звертається до одної людини просто в загальному і каже, хочеш, щоб я тобі щось сказав? Хочеш, скажу тобі. Неосновательний чоловік. Звертається він до чоловіка, який не має основання. Я дивився це слово іменно в других перекладах. По-англійськи пише «foolish». Воно, як будь-то переводиться, має смисл того, що людина безрозсудна. Людина, яка не має смисла. Людина, яка не має цілі. Оця людина щось робить, але не задумується, чого вона робить, що вона робить. Хочеш ли знати, неосновательний чоловік? Оця людина, я собі так подумав, це іменно говориться це слово, до нас, до тих, які часто в собі думаємо, що саме головне – це віра. Дивлячись на Ісусові слова, на слова в Божому Слову, стільки слово «діло», воно підходить, що просто я сам думаю, про собі сам удивився. Взяти навіть оці три вещі – віра, надія, любов. Якщо так подумати, то в день нашої смерті кінчається віра, бо вже більше не треба вірити, чи є Бог, чи нема. Вже ми тоді самі зрозуміємо, що є вічність. Кінчається надія. Вже не треба ожидати на якусь будущність, на щось, бо вже ми вже переступаємо поріг цього життя і вічного життя. І вже надія, воно кінчається тоді, в день нашої смерті. А остається любов. Написано Откровення, 14 глава, 13 віршом. Каже, «І услышал я голос з неба, говорящий мне, напиши, отныне блаженные мертвые, умирающие в Господе. Эй, говорит Дух, они успокоятся от трудов своих, и дела их идут вслед за ними». От віра проходить,
надія проходить, а любов, діла, те, що ми робили, воно йде вслід за нами. Воно, як цей цепочок за нами, він йде, він не залишить нас. От думаючи цей рік, він підходить до кінця. І які наші були діла на протязі цього року? Що ми вспіли зробити в своєму житті? Що ми вспіли зробити на протязі цього року? У цей рік мені він дуже швидко пролетів. Дуже-дуже швидко. І чомусь так, подумаючи, от наші роки, вони, Слово Боже в Біттє, воно оприділило наших років до 120. Але ми бачимо, що якщо навіть люди зараз доживають до 100 років, то це вже, ми вважаємо, що дуже довго. Але в середньому, я не знаю, 70, 80, 90. Якщо мені зараз 24, то ще як оцей рік бистро так пролетів, то ще я не знаю, скажемо, в самому лучшому варіанті, якщо взяти 120 років, то ще стільки осталося. Не так, вроді би, і багато, правда? Якщо вони так бистро летять. Дорогі брати і сестри, я хотів би нашу увагу загострити на наших ділах, на наших поступках. Оказується так, що і біси вірують. Вроді би в нас сознання таке, що це дуже-дуже погане. Дуже погані духи, які ходять, які хочуть спокусити людей, вони вірують. І вони ще й трепещуть, вони ще якось тремтять перед Богом. Але Слово Боже звернулося саме перше до мене. Яке твоє основання? Ти свою основу ложиш тільки на вірі? Якщо ми будемо говоримо про як ми приходимо до Ісуса Христа за наше спасіння, це не через діла, дійсно. Ніхто із нас не народився святим, не міг би сказати, що я своєю святостю війду в небо. Ми приходимо до Ісуса Христа через віру, не через діла. Але з того часу, як ми повірили, діла грають дуже важливу роль. З того часу, як ми повірили у ці діла, вони далі збудовують нас, приводять нас до спасіння. Якщо ми перестанемо робити діла, то ця благодать, вона не мала повноцінну дію в нашому житті. Часто люди думають, що благодать – це іменно просто, що Бог відкрився і дарував нам спасіння, і все. Але якщо ми читаємо в Слові Божому, є багато таких виразів, що, наприклад, як апостол Павло каже, благодаттю єсмь, що єсмь. Благодаттю він робить далі свої діла. Благодать його збудовує. Благодать йому помагає, щоб він зростав. Щоб він зростав в Бозі. Щоб він далі чинив добрі діла. Я хочу звернути нашу увагу на одну, як Слово Боже каже, учениця. Записано в Дії святих апостолів, 9 глава, із 36 вірша. В Іопії находилась одна ученица именем Тавифа, что значит серна. Она была исполнена добрых дел и творила много милостынь. Случилось в те дни, что она занемогла и умерла. Ее омели и положили в горнице. И как Лида была близ Иопии, то ученики, услышав, что Петр находится там, послали к нему двух человек просить, чтобы он не замедлил прийти к ним. Петр встав, пошел с ними, и когда он прибыл, вели его в горницу, и все вдовицы со слезами предстали перед ним, показывали рубашки и платья, какие делала серна, живя с ними. До цього місця. Не знаю, верніше, в якому возрасті була ця учениця. Але з цього слова «учениця» можна так сказати, що в неї був дуже хороший учитель. Той учитель, який в неї був, навчив її, як робити добрі діла. Вона попала в дії святих апостолів, там, де святі апостоли, там, де вони робили великі чудеса. Але її хтось просто навчив, щоб вона робила добрі діла.
І написано, що тоді, як вона померла, за життя не написано, що щось казали про неї хороше. Але як вона померла, то прийшли оті вдовиці, ті, що нуждалися, вони показували ті рубашечки, оті плаття, дивіться, це зробила Тавіфа. І я читаю цю історію і дивлюся, що дійсно по цій людині видно, що була віра, що благодать не марна була. Оця людина, вона могла своїм життям передавати, показувати на Ісуса Христа. Оця людина, я не знаю, в якому возрасті була, але зрозуміла, що життя набагато більше для того, щоб просто в своїй гордості, в лінивості, просто робити все для себе. Але оця людина зрозуміла, що життя має якусь цінність. І оці люди, які собиралися, вони позвали апостола і призвали його. Ми знаємо, що вона своїми ділами, вона розположила серце людей. Вона розположила серце людей так, що вони позвали, і вона назад встала на свої ноги. Благодать ще більше, можна сказати, прийшла в її життя. Ісус зробив велике в її життя. Багато людей в Слові Божому взяти Саула. Його початок мені дуже подобається. Саул, він почав, він ходив в смиренні свого серця. Він ходив перед людьми, ми читаємо, і зразу, вроді би, так ховався, не вроді би, але ховався, не хотів, як його хотіли помазати на цара, то він десь там скривався. І зразу починає царствувати, чує, що хочуть на одного із народів тих, хотіли виколоти правий глаз, якщо я не помиляюся, правий. І він в своєї ревності бажає заступитися за цих людей, за цей народ. Він собирає, і вони, каже, всі виступили як єдинодушно, і вони перемогли. Авель. Жили на землі тільки на той час четверо людей. Батько, мама, Авель і Каїн. Де він навчився своїх добрих діла? Де він навчився? Люди часто кажуть, це його друзі звели, це його її подружки звели. Але він мав брата, який написано, що він не угодив Богу своєю жертвою. Він сам, як він розумів, він приніс від чистого серця, він приніс, як він розумів правильно. Він всього свого на кращого він зробив, і він приніс для Бога. Я хотів би увагу звернути тепер на наше життя. Часто ми можемо казати, що да, ми віруючі люди, але останніми часами я замічаю те, що наше християнство, воно не оправдується на основанні наших діл. Дуже часто можна почути вирази і на роботах, і ще й в школі, як вчився, що християни, що ті люди, які кажуть, що вони віру мають, що вони дуже погано поступають. Дуже часто я пам'ятаю, навіть як я на роботу устроївся, просто пішла мова про одного віруючого. І один із людей каже, щоб я не знав би Бога, то я не хотів би слідувати такому Богові, як він. Але другий раз, як я теж з молодим хлопцем общався, і він розказав таку історію, каже, як я прийшов до Ісуса Христа. Каже, я не з віруючої сім'ї, мої батьки невіруючі. І каже, я почав робити на роботі з одним старшим братом. І каже, я почав бачити, як до нього несправедливо поступали. Але замість того, щоб якось, каже, він так висловився в своєму случаї, каже, я вже що-небудь сказав би йому і зробив би. Але цей, каже, він просто закусив свою губу, промовчав, далі собі робить свою роботу. Каже, через трошки він пригласив мене, мою сім'ю, в свій дім. Каже, ми прийшли, там не було ні телевізора. Ми сіли за стіл, перед тим, як сіли, ми встали. Ми помолилися разом, каже, і мені, я прийшов в цю сім'ю, мені так воно сподобалося. Каже, і від того часу я прийшов в церкву і почав ходити. Таких дві різних історії, і той називається віруючим, і той називається віруючим. Але в деяких віруючих, в деяких християн немає основання. Апостол Яков звертається і каже, хочеш ли знати,
неосновательный человек. Вера без дел мертва. На сьогоднішній день, якщо в нас немає діл, то благодать в нашому житті, вона є марна. На сьогоднішній день, якщо ми не живемо по Слові Божому, то віра наша, вона є мертва. Як часто я собі навіть думав, Бог хоче брати людей, піднімати для свого служіння, але яких людей шукає собі Бог? Каже, моліте господина, щоби вислав кого? Ділателі. Тих, що просто сидять, тих, що не хочуть нічого робити, тих, що просто живуть своє життя як-небудь. Ні, каже, моліте господина, щоби вислав ділателі. Бог хоче з нами, щоб ми були ми тими ділателями, тими людьми, які робили добрі діла, тими людьми, які ми могли просто направити своє життя. Бог хоче нам використати в тій ситуації. Бог направить нас, і ми будемо в Його руках в тій справі. Бог хоче зробити те з нашим життям, і Він зробить. Але як часто сьогодні можна почути, навіть говорячи серед своїх друзів, серед нашого общества, що є всякі діла, які вони нехороші перед нами. Як ми продаємо наші речі, купляємо наші речі. Дуже часто навіть просто вже така навіть ситуація підходить, що люди кажуть, от візьмемо, наприклад, продає хтось машину. І знає, що з тієї машини щось несправно, навіть масло якесь тече, чи що. І дуже легко сказати, можна просто помити мотори якраз перед продажею, правда? Сказати, машина дуже добра, і все, і продав. Добродетель. Які це діла, яка наша віра? В простих поступках щось мама, тато нам сказали зробити. Можу дуже просто зробити, а можу просто не зробити. Скільки нашого времені уходить на які речі? Може просто так посидіти, нічого не поробити для лінності? Скільки нашого часу уходить на наш телефон? Скільки нашого часу уходить, щоб, як ця Тавіфа, щоб знайти когось? Щоб зробити якесь добре діло, щоб послужити комусь. Дорогі брати і сестри, я дивлюся на цей рік, я дивлюся сам на себе. І я не знаю, як ви, але я хочу бути лучше. Щоб цей рік знову прожити, я хотів би більше зробити, чим я зробив. От моя молодість 2 місяці тому назад, вона прийшла. І щоб вернути свою молодість, я хотів би більше зробити, я хотів би більше потрудитися. Я хотів би більше розказати для людей про Бога, я хотів би більше бути комусь в поміч, комусь в ободренні. Моя молодість пройшла на ваших очах, і сказати чесно, багато чого з молоді мені дуже подобалося. Мені подобалося проводити час з молоддю, на різних общеннях бути, може виїжджати на якийсь сніг. Якісь поїздки, але якщо так чесно сказати, саме більше, що сталося, що дуже близько до свого серця, це тоді, як ми ходили на посіщення. Це тоді, може, як просто з ким сісти, поговорити. Просто душа до душі. Це тоді просто, коли якесь добре діло зробити, що ніхто не бачив. І ти знаєш, що Бог бачить, і вспоминаєш, і так приємно на серці робиться. Але якщо вспомнити ті моменти, що просто провів посту за телефоном, і так жалко робиться. Чого? Чого так час проводиться? Ісус Христос, одного дня, як ми пристанемо перед Ісусом, то як Він розділяв людей на праву і на ліву сторону, там були такі слова, що прийдіть до мене, ділаючи добро, і отойдіть від мене, ділаючи беззаконні. Багато із наших діл, іменно наші діла, не так наша віра, наші діла без віри, ми не зможемо робити цих хороших діл без віри, ми просто будемо робити для свого тщеславія, для своєї слави. Але якщо наші діла
буде діяльне, на основанні нашої віри ми будемо творити наші діла, то ми будемо бачити Боже благословення в нашому житті. Якщо наші діла, вони дійсно будуть, як Слово Боже говорить, то ми будемо бачити благословення. Я хотів би ще раз нашу увагу звернути на вірш, який я прочитав в Откровенні. Блаженні ті, які умирають в Господі, тому що вони успокоїться від своїх трудів, оці всі труди наші, раді Бога, раді Господа. Ми одного дня ми успокоїмося, і каже, і діла їх слідують за ними. Пам'ятай, дорогий брат, дорога сестра, що твої діла, які ти робиш сьогодні, які ти будеш робити завтра, якщо у нас життя продовжиться, які ти робив на протязі цього року, вони не кінчаються тут, а вони йдуть за нами. І за кожне діло ти будеш, і я буду, получати або вінець, або нагороду, або просто, наоборот, наші діла можуть збити нас. І ми навіть не зможемо, не маємо права сказати, що ми є віруючі, що ми є вірні. Мій заклик сьогодні. Новий рік наступає, якщо життя продовжиться. Давайте особливо старательно будемо дивитися за своїми поступками, за своїми словами, за своїми думками, за своїми ділами. Щоб ми могли, як сьогодні ми зібрані разом, щоб ми могли одного разу пристати перед Богом, сказати дійсно, от ми, наша церква, наші сім'ї, наші діти, ми всі прийшли. Нам, може, нелегко було на цьому житті. Це життя, може, кидало в нашу сторону всякі речі, які ми навіть не думали, не бачили. Але з Ісусом Христом ми пройшли. Благодать, та, яку Бог дарував, вона в нас зробила роботу. І наостаннє я просто хочу залишити. Це слово, воно було особисто до мене. Але Бог мені так недавно проговорив і каже, якщо ти будеш трудитися, якщо ти будеш ходити в волі моїй, якщо ти будеш брати слово моє і будеш робити так, як слово моє каже, то ти побачиш, як більше і більше благодаті я буду посилати в твою сім'ю. І я вчепився за ці слова і за слово Боже і стремлюся вперед. І хотів би, щоб ми всі разом так само стремилися, щоб наша віра, наші діла, наше життя, воно було так, щоб ми угодили Богові, щоб воно було направлене до Ісуса Христа, а Бог буде бачити нас. Він буде ще більше і більше благодаті виливати на нашу сім'ю, на нашу церкву, на наших дітей, на нашу молодь, на наших служителів, на проповідників, які стають з цього місця. І ми будемо всі разом зростати і утішатися Богом. Нехай йому буде за все слава. Амінь.